Ух ти, це нормально. Блін. Диви, щука. Йо-моє. Дихай, диви, шевелиться цими. Оце та лунка, де ми бачили щуку на камері. Блін. Жерлиця спрацювала. Там є. Ух ти. Є, дивись, вона. Чорт, я не можу її дістати. Карасик, мабуть, вже все, да? Та він же на один раз. Он Саня ще окуня знайшов. А от ще один, хто це? Чекай, це карась? Ні, оце хто? Це щука, чи теж окунь? Теж окунь. Ой, О, тут його багато, тут пробуй балансір. Слава Україні, рибаки, на каналі Катя Рибалка. На вулиці справжня зимова казка, але це так тільки кажеться. Коротше, ми з Санєю вийшли з дому, така хуртелиця, мете сніг, вітер. Коротше, декілька днів вдарили морози і ми знайшли гарний лід, гарну кригу, надійну. Кожне відео на кризі я буду вас попереджати, що виходити на кригу можна, коли вона мінімум 7-10 см. Це рахується безпечна крига, і то це залежить від кількості людей на льоді, від вашої ваги. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки. Ми тут на Лісовому озері. План наступний. Взяли з собою жерлиці. Вчора купила карасиків. Поставимо декілька жерлиць вперше в цьому році. І з собою вудочки будемо рибалити на балансіри, на блешні. Тобто жерлиці нехай собі стоять, чи клюнуть вони чи ні, я не знаю. І то чекати, просто стояти чекати сумно, то будемо ловити в цей час на балансіри. Саня вон робить одразу багато лунок буром. Перше відео з льоду вже на каналі, і там ви написали, що дуже смішно я бурю лунки, що це такий собі, знаєте, спосіб в мене. Ну, друзі, як вмію, так і бурю, як вмію, так і працюю пишнею. Немає в мене так багато сили, щоб прям на бур надавити і швиденько, як он Саня, пробити лунки. Але просто коли холодно, я беру в руки бура, і це реально класний спосіб зігрітись. Ну що, я сподіваюся, що мій телефон швидко не сяде, бо мікрофон дуже швидко сідає. GoPro також має такі властивості вирубатися на холоді, але я впевнена, що от чогось в мене є відчуття, що сьогодні я точно, 100% спіймаю рибу. Знаєте, я от не люблю риболовлю на жерлиці, бо мені завжди дуже шкода оцих карасиків. Біднесенькі. Зараз буде дуже швидкий екскурс, як змонтувати жерлицю. Саня Коропятник вам розкаже. Ух, блін, такі пориви вітру. У нас такі самі дешевенькі жерлички. Самі звичайні. Не знаю, це ми в Драгоні купляли 2 роки тому чи минулого року. У нас, до речі, все по зимовій риболовлі від Боді. Бодя подарував оцю пишню, Бодя подарував отой бур, а жерлиці ми в нього купили, так? Так. Значить, дивіться. Тут нічого взагалі складного немає. Сюди леску просовуємо, на катушечки намотано. Ого, тут забитий груз. Отак оце у нас все тут минулорічне, нічого не докупляв, нічого не робив. Як є. Отак, раз, продягаємо груз. Все, тепер беремо повідець, або ось такий у нас є металевий, ще у нас є отакі. Флюра. Це не флюр, це зовсім інший хардмоно. Він зветься, це дуже крутий поводочний матеріал. Він набагато більше витримує клювання риби, м'якенький. Просто суд для жерли це неймовірна штука. Зараз я поставлю вам
швиденько цей, щоб показати, а потім нав'яжу собі, вже зроблю петлі на ньому і буду цей ставити. Так, я вам показав. Тут беремо, прив'язуємо груз, далі прив'язуємо наш поводочок для того, щоб зубата не перекусила його. І все. Чесно кажучи, у мене телефон заліпило вже снігом, я не бачу, що там знімаю. Сподіваюся, що я нормально вам не знімаю сьогодні. Нічого складного. Сюди одягаємо двійник наш. Застьобуємо, беремо нашого карася. О, цей живучий сам в руку запригнув. Якщо карась побільше, то краще за все, от мені показували щукарі, береш, продягаєш в рот йому двійник і витягуєш крізь жабру і заводиш повідець. Ну, таких маленьких це нема сенсу. Такого маленького краще отак легенько йому під плавничок. Отак раз. Наскрізь, щоб він живий лишався, бачите, і ось так він буде зараз плавати. Пускаємо нашого карася вниз, потім відпускаємо повністю, щоб груз впав на дно. О, на дні. Тепер робимо десь, я дивився, це треба дивитися, який він підніме. Ось раз оберт, два, десь 3 оберти робимо, піднімаємо карася нашого від дна, потім ставимо защолочку і закладаємо наш прапор. Все, і чекаємо. Щука потягне, бачите, прапор. Тинць, вистріли, і це у нас клювання. Поки Саня буде мучити карасів, я піду ловити на балансіри. І подивимося, хто швидше піймає. Ви напишіть в коментарях, хто швидше піймає. Саша на жерлиці чи я на балансіри. О, дійшла до дна. Так само зараз трошки підмотаю. О, балансірчик знайшла свій прошлорічний. І так от декілька підривів робимо. Якщо рибка є, то вона обов'язково клюне. Ну це не точно, може і не клюне, сказала Катя. Буквально там робимо 5-10 підривчиків в одній лунці. Якщо нема клювання, переходимо в нову лунку. Дивіться, як сніг. Бачите, це мої сліди, я тільки що підійшла. А отут були Сашіни сліди. Він бурив лунки, скільки пройшло? 15 хвилин, вже майже заміло його сліди. Отакий от снігопад. Треба взягнути, спробувати менший балансир. Цей такий великуватий, не хочу на нього. Карасиків спеціально купила різного розміру. Там є дуже-дуже маленькі, а є такі побільші. Для того, щоб побачити, на який розмір буде ловитися. Знаєте, може тут рибка клює тільки на великих або тільки на маленьких. Так, що в мене є ще? Такі цикадки в мене ще є прикольні, але ні, я хочу балансир. Десь у мене був такий казирний, минулорічний. О, от він. Він заржавів. Ладно. О, от є маленький. Хлопці, от такий. Він маленький, бачите. І у нього, виходить, тут така пімпочка. Це ми додатково ставили. Таку
Трійнічок. В прошлому році вона працювала бомбезно. Записуй. Включи запись. Та вона ж телефону нема. Блін, Диви, щука. ё-моё. Дихай, диви, шевелиться цими. Телефону з собою нема, ну чекай. Ти можеш запис там включити? Дивіться. Нема там флешки. Ти повернув від неї. Все. От Ні, воно, от воно. От воно, блін. А ну цікаво зараз. Якщо... Дихає, бачите, диви, плавниками шевели. Да. Іди телефон візьми бігом. І в цей момент вимкнувся мікрофон. Коротше, ми взяли балансир, опустили, хотіли на камеру піймати щуку на цей балансир. Як ви бачите, мул піднявся поруч. Щука собі стояла, не боялася, але на балансир так і не клюнула. І аж допоки ми просто не спіймали балансиром камеру. Друзі, перший раз в житті я таке бачу. Походу у нас, я тільки помітила, що виробився мікрофон і не було звуку. Я там щось начитаю вдома, коли буду монтувати. Блін, снігом заліпила телефон. Жерлиця стрельнула! Блін, ми поки там ту щуку знімали. А? А ну, зараз пишу мікрофон хоча б. Вроді, да. Ну, вона зійшла вже. Блін, капець, поки ми ту... Поки ми бавилися з тою щукою з цим, не крути, бачиш? А ну, трошки дьорни її. Треба зачекати, вона може заїдати. Або зійшла, або... Є щось? Ні. Ну ти все одно підсікни. Немає нічого. Ні? Є. Є? Є. Ух ти, це нормально. Нарешті! Ура! Дай так. Клас. Я перший. Ти перший, Піймав. так. Так, всі, хто ставив на мене, швиденько лайк прожимаємо. Слухай, гарна така, Гарно, гарно. кілушна така. А ну-ка. Фух, жесть, ти що? Я просто обернулась, поняв, бачу флажок. Вистрілив. Диви, карасяний там в році. Ух ти, як зажрало його. Надо цей інструмент. Карасик, мабуть, вже все, да? Да. Та він же на один раз. Клас. Взагалі так зачепилося. Не розумію, як я витягнути. І на живця, бачиш? Оп. Карася. Фух. Він живий, біднесенький. Фотку на пам'яті випускаємо. Підростати. Ну все, погнали далі. З починчиком тебе. Дякую. Так, оце та лунка, де ми бачили щуку на камері. Блін. Жерлиця спрацювала. Так, друзі. Там є. Ух ти. Є, дивись, вона. Чорт, я не можу її дістати. Один-один. Дивіться, яка. Ух. Ох, як карася зажрала. Гарна. Бачите, друзі. О, хоч зігрілася, побігала. Не хоче вона балансіра, хоче вона карася. Дві риби на живця. А давай спробуємо в цю, де ми бачили рибу, поставити. Давай.
Якщо воно там стоїть, зараз і карасика, бо цього не хочу балансіра. Давай спробуємо. Оп. Якщо буде, ну, поки що 2 риби на карася, це каже про те, що вона все ж таки на живця. Скоріше за все, вона тут просто харчується карасем, так? Да. Так. Я в камеру бачив карася одного. Так, Да, до речі, ти ж раз, тут побачив карася, два, правильно? 3. І сюди прийшов, опустив камеру, і тут Да. потім щуку знайшов. Угу. Карася в той бачив вон де, а тут супершову щуку. Треба уважніше вже за жерлицями дивитися. А може просто, знаєш, такий вихід був. Бо читай 10 хвилин 2 риби. Ну прикольно ми сьогодні, бачите, на камеру перший раз ми так цікаво засняли щуку. Ми якось карася, пам'ятаєш, знімали? Сховала телефон? О, подивись, а, бляха, це просто стоїть, так? Да? Ні, Це жерлиця? Ні. Тільки що не було, 100%. Та тут розмотало вже капець, а ну. Палки. Є? Підсікни. Є. Уху-ху-ху. О, це хороша. Блін, а де телефон? Це хороша. Все, сошла. А, Це велика була. да? І тільки що не було. Я от тільки що Вона дивилася. так сопротивлялася, капець. Та так не сопротивлялася. Це. Жесть. Тільки що ж не було, я тут же був. Да, Я да. ж на живця наживляв. Ну, Я ж наживляв тільки що нову. Ще! та блін, це ви. Так. А, хто перший? Хто перший? Блін, друзі, це реально вихід, я такого ще не бачила. Ти мені піддаєшся, чи я обганяю? Скільки? 4 вистріла А за ну-ка. півгодини. Дивимося. Це називається... А де телефон? Я не знаю, в тебе чи в мене був. Я ж пішов жерлицю. А, я вже в чемодан його Нажимать. закинула. Ну. Так. Є тут не дуже велика, по-моєму. О, GoPro не знімає. От і GoPro, падлюка. Вирвалась. Є риба. Ох. Це нормально. Це щось капець. Це нормально. Ух ти, вона не хоче лізти сюди. Тут дивись, як стравлює. Фух. Є. О, диви. О, пузата, Всі диви. такі за кіло. І дивись взагалі. Дуже класний. Абсолютно різні частини. То знов жерлиця вистрілила. Ні, так це ж та, що... Фух, це те, що ми тільки що підняли. Фух, друзі. Все, ну його нафіг той балансір. Давай зараз зарядимо жерлиці на всі. О. Фух, закровила. Бери інструмент. Це вже твоя, дивись. Там в мене щука. Це вихід, так? Да? А, почекай, ти кинув там, де щуку ми бачили в камеру, так? Да? Там, до речі, та на льоді залишилася. Треба її. Тут розмотано вже капець. А ну-ка. Тільки що не було, я дивився. Коли йшов. Нема, так? Ні. Так, ладно, опускаємо. Ну тут було розмотано, подивись. Я бачу. Ого! Оце вона вдарила і пішла. Не зажували. Почекай, там на карасі якась трава. Слухай. Фух, блін. Це реально, оце називається вихід, правда? Давай мені інструмент. Єбать, мужик голий біжить взагалі. Так. Фух, друзі, оце у нас сьогодні рибалка. По-перше, роздача, по-друге, на камеру вам зняли щуку. По-третє, якийсь мужик повністю голий бігав. Повністю голий він був. Так, ця також нормально зажрала. Там Саня просто поки жерлицю встановлює, я тут сама розбираюся. Я цю рибу прям кинула і побіжала за тою жерлицею. Я не пам'ятаю такого скаженого кльова щуки на жерлиці. У нас ніколи з цим Це перший раз в Ще й житті. голі мужики бігають, тут пісюни свої світять. Я не дивилась, чесно, Зай. Мені не цікаво такі чужі. А вон дивися, ж куди зайшов крючок. Фух. Я чесно не дивилася на пісюн. Не дивилась, так. Да. Підписчикам трошки зняла так, а сама не дивилась.
О, це тут так з неї гачок зняти. Я вчора купила тільки 10 карасиків. Все, там вже нема. А це Два останнє? штуки лишилось. Ну все, от скільки ще піймаємо, може і вихід закінчиться і на тому все, правильно? Все. І кожна така щучка, ну це найменша, такі чіткі кілошки. Ні, ну та велика була, яка зійшла біля банки. Чемодана? Да, там, де речі наші. Взагалі абсолютно різні частини озера. Просто там, тут посередці і считай тут взагалі міляк. От ми тут ходили, я ходила з балансіром, тут просто міляк. Ми навіть не ставили ставки на це місце, хотіли переставити. У нас там хоч є звук, подивись, чи нема? Є вроді? Сьогодні реально така роздача, GoPro виключається, мікрофон виключається, телефон намок, ну коротше. Ну, зато кльово, ти бачиш, який Ну, скажений, да? ну, ух! Задоволена нереально. Дуже в мене велике прохання до вас, щоб ви підписувались на мій канал, якщо ви досі не підписані. Друзі, коротше, сиджу, монтую це відео, подзвонила мама. У них стався такий інцидент в домі у її сусідки. Вибухнув газовий балон. Коротше, це страшне. Просто майже відірвало стінку в кухні. На щастя, ніхто не постраждав, хоча в цій квартирі живе дитина. Коротше, у неї електрична плита, вимкнули світло, і на газовій горілці, на балоні вона там щось приготувала. Вмикнули світло, і плита запрацювала. Нагріла балон, він вибухнув. Коротше, я вас хочу попросити, ну реально, друзі, зараз така ситуація, ми в цьому живемо, що нема світла, ми намагаємося якось там виживати в цьому. Але будьте обережні, будь ласка, і є балони, які не вибухають. Я вам зараз залишу посилання на сайті Грілі. Це балони з Німеччини, які виготовлені для внутрішнього ринку Німеччини. Дотримуйтесь правил безпеки, але вже якщо ви додому тягнете газовий балон, то треба брати ті, що безпечні. Я подумала, що зараз час про це сказати, і може для когось це врятує комусь життя. Зай! Друзі, це капець. Я от тільки що туди дивилась. І не було сработки. А от зараз сработка. Біги! Це та сама, що остання була. Ну чому воно мені на очі не попадається, як воно срабатує? Дивись, це бачиш кров, там де остання. А ну-ка. А вона підклиняна ця. Є. Є? Ух ти. Блін, яка кольорова, подивись. Фу, блін, це шоста вже. І погризана. Ой, карася геділа. Да? Диви. Блін, у Карася. нас карасів мало. Нема вже Подруга. все. А вже Це, до речі, виплюнула. найменше. Це найменше, так. Да. Зато з'їла. Ну там карасик був маленький. Іди, манюнька. Я тобі кажу, я тільки що от дивилася, не було сработки. Я просто тільки що на відео казала, хочу побачити сработку. Повертаюся ще раз. Вона підплила, вдарила і все. Просто цей. До речі, тебе Я телефон шукаю нормально карася. знімає, мій вже намок. Да, друзі, Саня шукає карася, він хоче сюди приїхати, поставити тут палатку. Ну, судячи з того, що щука клює тут тільки на карася, це означає, що вона тут його їсть і його тут багато. Відповідно, він тут є. Я поки одного бачив тільки в лунку. Опустив камеру, бачив карасика такого грам 200. І все, більше не можу І знайти. ти після того один карася один. знайшов ту щуку. Да. Ну, прикольно, що воно спрацьовує реально по всій водоймі. І два рази одна Вже лунка. другий раз. Що, ставимо в неї третій? Та я не знаю, можна ставити, але... Слухай, ну костюмчик сьогодні прийшов, це бойове хрещення, правильно? Так, перша риболовля. І що, тобі тепло? Дуже тепло, чесно. Дивись, він відштовхує воду. 7 тисяч. 7 тисяч? Так, у нього 7 тисяч водонепроникність, 5 тисяч дишущі мембрани, кевларові вставки, там де більше воно треться лікті, коліна, плечі, якщо сумку носить, бо це ж короповий костюм. Та я пам'ятаю, ти взяв собі взагалі вже такі, як типу, на весну, Так, так. але взяв, підів дониз термобілизну теплу. І отак от зимою, сьогодні -1, -2. А взагалі комфортно. Нормально, так? Да? Вообще бомба.
Ну, коли така рибалка, особливо, коли знаєш, там типу, на місці не стоїш, бігаєш. Залишу вам посилання, це Крайстон фірма. Це, в принципі, можна сказати, що новинка на нашому ринку. Вони продаються в магазині Fish. Дивіться, як виглядає. Ну, це така, це карапова іменно фірма. Виглядає він так, гарно. Тут, дивись, кишені захищені також, да, щоб ви... Так, водонепроникні ці стоять. Резинки? Ні, змій. Ну, отут така защитна штука, бачиш? Ага. Щоб Красавчик. можливо попаду, не промокну. Виглядає гарно. Получається, у нас тільки одна жерлиця не спрацювала оця. Причому, хочете прикол? Це та жерлиця, на яку, якщо чесно, я більше всього надій мала, бо тут, бачите, типу камиш закопаний. І це так рибаки помічають, коли піймають рибу. Бачите, типу, лунку помітили, щоб наступного разу собі легенько знайти місце. Нема там нічого? Ні, нічого. А це жерлиця без флажка у нас, да, така? Так, це без флажка. Можна витягнути перед, подивитися, можна переставити. Давай переставимо, якщо нема, нічого. І карась там такий нульцевий. Маленький, да. Чи побитий? Почекай. Битий він. Він був такий, щоб він був. Був. Інструменти потім фіг знайдемо. Телефон наче в воду не проникне, але в мене таке відчуття, що вода попала під екран. Під оцей, поняли, захисний, коротше, не екран, а захисне скло, бо дуже розмите зображення. Коротше, перший раз таке, реально така роздача на жерлиці у мене і у Саші одночасно. Ні я, ні він так не попадали. Але єдине, що мені прикро, я жодного пострілу не бачила очами. Типу, от я поверталась, бачила флажок вже стріляний. А оцей от момент, коли бумс, дуже би хотілося побачити. Ну, бачите, як є. Може, не сьогодні. Так, не все одно, жерлиці виставлені, поки чекаємо на чергове клювання, все одно треба ходити з балансиром. Тільки тепер би знайти, де я вудку кинула. А, вон вона просто валяється собі на землі. Є, так, поки спрацювань більше нема. Бачите, це ми тільки 5 жерлиць поставили. Як по закону на одного рибака можна 5 жерлиць. Тому могли поставити 10, але поставили 5. Ці рукавиці вже такі мокрі. Так, ну все одно продовжую намагатися піймати на балансір. Я от сподіваюсь, може вона на закуску захоче. Ну от, до речі, передостання щука, яку от я достала, а не Саша, вона була дуже вже пузата. Вона прям була така вже, вона наїлася, капець. Може на закусочку захоче маленького балансіра. І ви бачите, тут справа не в активності риби. Тобто риба була активна. В той час, як у нас працювали жерлиці, я все одно встигала працювати балансиром. Причому там, де ми бачили рибу. От вам, будь ласка, це справжній доказ того, що не завжди, коли активна риба, вона клює на все. І балансіри я також пробувала різні. От, будь ласка, як так може бути? По ідеї, з такою, от зараз був вихід, з такою активністю вона мала би ловитися просто на все. Саня продовжує карася шукати. Знайшов карася? Карася так і не знайшов, не бачив. Щуку бачив, в той лунки пропливала. Пустив камеру, вона В якій? проплила. От в ту. Ось в цій вторій? Через одну, да. Чи отут з краю? Краю. Зараз я спробую тут балансірчик. Ну, щука тут точно є, це ми знаємо вже на 1,000,000%. До речі, вітер зник. То я вже знімаю на Сашин телефон, мій так підсів. І без мікрофону, і он звук нормальний, я думаю. Саме головне при зйомці, щоб не було вітру. І мікрофон був гарний. Бо дуже вам не подобається, коли починали знімати відео, у мене ще не було мікрофону. І мені стільки багато людей писали, що звук поганий, купи мікрофон. Вон, є мікрофон, то від нього база, яка кріпиться до телефону, вже сіла. От в цій лунці ми рибу знімали вам на камеру. Я в шоці реально, отак от просто стільки сработок жерлиць на карася і жодного клювання.
на балансир. При тому, ви ж бачили, що ми на камеру опускали балансир туди, де щука. І вона ніяк не реагувала, собі лежала і все. А тільки пустили карася? А карася я одразу була покльовка, тільки я не засікла її, ну риба, да, була сразу. Жесть. Дуже цікаво. Блін, так круто, коли рибу ловить, не можемо передати. І знов у нас постріл. Сама крайня жерлиця. Саня вже бачив. А як ти її побачив без флажка? Розмотана ліска. Ну-ка. Ну. Ми вже думали, що вихід закінчився, бачиш? Ну, нема. Вона прямо на очах спрацювала. Бери залізку. Пробуй. Є. Ну, о, бачиш. Є. Ну, крупно. Блін, це йшла прямо під цим. О, так як та. Прямо під лункою. Ти дивись на цього бідного карася, Ага. вона його просто всього обіжрала. Вон зуби видно біля хвостика, подивись. Вон прям бачиш укус? Ага. Ну то була така якась взагалі невеличка. Он Саня ще окуня знайшов. А он, Суздучок. Ні, це окунь, бачиш пятно на плавничку. Угу. А от ще один, хто це? Чекай, це карась? Не знаю. Ні, оце хто? Це щука, чи теж окунь? Теж окунь. Ой, О, їх тут його кучка. багато. Тут пробуй балансір. Слухай, От прикол. якраз тут і пробуй балансір. В цій лунці. О, тут їх куча. О, Ух вони ти. тут стоять. Вони в камишиках, бачиш, спрятались. О, диви. Капець. Їх тут немерено. А карасів твоїх нема. Ні. А окунів знайшов. Отак треба опускати, так і карась. Диви, скільки їх. Капець. Все, тут їх логово. От вони Зараз тут їх спробую навалом. спіймати. От тут їх навалом. У нас 2014 рік на камері, прикольно. Диви, скільки їх. Жесть, це стайка іменно. Да, карася нема. А карася нема. Так, GoPro в мене майже сіла, 10%, але спробуємо спіймати тут окуня. Цей день я запам'ятаю надовго. Друзі, окунь не клюнув, не відреагував на мою приманку аж ніяк. Ну отак от. Чомусь на цій водоймі не працює балансир ні по щуці, ні по окуню, тим паче, коли вже того окуня знайшли. Нереально задоволення сьогодні отримали. На жаль, карася Саня таки не знайшов. Він не здається, він все шукає. Оббурив все озеро, прям без шуток, дивіться. Все озеро повністю. Що? Нашов? Ти бачиш його? Ямка така. Так, тут плотне лід чи ні? Можна підходити? О, під берегом. Де ти його побачив? Ну тут крутив камеру. О. Он він там на Ні, фоні. то не він. А може і він. Ну коротше, я крутив камеру і стайка така плавала. Дуже погано видно тут. Темно, але бачу. Можна почекати. Може пропливає ще. А, да, це от карась. Дивіться, камера стоїть непохитно, а от мул піднявся. Тобто риба О, зараз... так риба вон проплила. Нам видно було. Риба ходить тут зараз. Ходи. Коротше, шкода, що не можна на цю камеру записувати. Точніше, Ні, можна, не можна, надо просто не картку читає, не ставити. читає, А, і ти потім помниш нічого формат? не читає, да. Формат Ні не комп читає. не читає, нічого не читає її. Ну все, тоді наступного разу на карася. Ось такий камінь тут. О. Десь він тут блуждає. Я його якось засняв, так раз, камеру рухав, крутив. Головний висновок для мене цієї риболовлі, що тепер, коли я буду ходити на зимову риболовлю, я буду завжди з собою брати різні снасті. Якщо я йду на щуку, на окуня, я беру і балансіри, і жерлиці. Якщо, наприклад, там на карася, на мормишку, теж можна брати декілька жерлиць. Тому що отак от ти просто не знаєш, що спрацює.
Наші жерлиці перестали працювати, все, закінчився вихід. Отак от реально десь годину ми половили. І на тому дуже раді. Бо реально, я навіть збулася з рахунку, скільки риб ми піймали, я вже буду монтувати відео і побачу. Дякую всім, хто дивився до кінця. Ставимо вподобайки. Напишіть, хто чекає відео від Саші про карася. А я знаю точно, що він приїде і буде для вас знімати. Слава Україні, друзі! До зустрічі! О, диви. Карася лови. Ну, тільки що окуня. А може окуня, вона теж його жре. Балансір ти спрятала вже, да? Угу. Диви. Стоїть. Зараз тільки бах, плюха, да?